середи, 4 листопада, від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Допомога учасникам АТО та внутрішньо переміщеним особам – головні питання, які встигли ухвалити парламентарі на засіданні Верховної Ради у вівторок. Ось очікуваного візиту генпрокурора та голови СБУ не було. Натомість на засідання парламенту прийшли депутати від опозиційного блоку – Вадим Новинський і Наталя Королевська, яких начебто викликали на допит слідчі. Нардепи заявляють, жодних повісток не отримували, натомість готові співпрацювати з правоохоронцями. Про парламентський вівторок у нашому сюжеті. Від самого ранку під стінами Верховної Ради кілька сотень людей. Активісти із різних регіонів України з прапором «УКРОП» вимагають негайно звільнити Геннадія Корбана. Тим часом до парламенту завітали депутати-опозиціонери Вадим Новинський, Наталя Королевська, яким напередодні слідчі МВС намагалися вручити повістки. Обранці кажуть, дізналися про це з повідомлень зі ЗМІ. Тож, для чого їх викликають на допит, і гадки не мають. Водночас кажуть, готові надавати свідчення, але повісток досі не отримали. От я зараз прийшов у Верховну Раду, в комітеті немає ніякої повістки відносно мене. Ну, якщо б хотіли щось зробити, треба було зробити правильно. Саме смішне в тому, що мене визивають в якості свідкові по ділу, де компанія, в якій я є акціонером, потерпівша. Я ще не знайшла цієї повістки. Я сподіваюся, що там, ну, сьогодні попаду в комітет, може бути, вона там і буде, як положено завжди, і тоді уточню також у слідувача, коли їм буде удобно. Не дочекалися нардепи очікуваного візиту силовиків. Ймовірно, вони завітають у четвер, припускають у коаліції. Також немає законопроєктів стосовно тарифоутворення. Такий порядок денний не до вподоби ані коаліції, ані опозиції. Тож у Батьківщини відразу заявили, голосувати не будуть, поки не внесуть соціальні та тарифні закони. Наша фракція заявляє, що до того моменту, поки не будуть прийняті тарифні закони, продовжений мораторій на продаж землі, скасовані 10% мита, яке додатково платять на митниці, а також скасовані податки на пенсію, ми не голосуємо за жодні закони, крім соціальних. Якщо ми так системно працюємо і дружно, і єдино в коаліції, що за коротку процедуру набираємо 113, то є біда в коаліції. Хіба це не очевидно? Тому пропозиція. Збирайте раду коаліції, радьтеся, вільний від роботи час і робіть все, щоб на сесії не було шоу. З цим згодні й депутати, що не входять до більшості. Вони закликають приділити увагу питанням, які нині найбільше турбують людей. Зокрема, соціальне забезпечення та зниження тарифів на комуналку. Вартість комунальних послуг за півтора року зросла на 220%, а доходи середньої сім'ї лише на 3%. При цьому інфляція їх повністю з'їла. Це не тарифна реформа, а тарифний геноцид. Тому зараз першочерговим рішенням Ради мають стати закони щодо ренти на видобуток газу, радикальна реформа Нафтогазу, підвищення норм споживання соціального газу для населення. Згодом, попри дискусії щодо порядку денного та більше ніж годину перерву, порадившись, парламентарі все ж проголосували за 4 законопроекти. Зокрема, обранці запровадили штрафи роботодавцям, які звільняють мобілізованих українців під час їхнього перебування у зоні бойових дій. Відтак, на сьогодні підприємець може заплатити штраф у 14 тисяч гривень. Також обранці запровадили допомогу пораненим волонтерам і добровольцям, які стали інвалідами. Вже на вечірньому засіданні парламентарі проголосували за права внутрішніх переселенців. А щодо тарифних законів, то спікер Гройсман дав доручення профільним комітетам розробити відповідні документи. Ці питання обранці мають розглянути у четвер. Заборонено забороняти. З такою назвою у парламенті створено міжфракційне депутатське об'єднання, ініційоване депутатською групою «Воля народу». Беручи до уваги нинішню ситуацію в країні, зокрема політичні репресії та переслідування, члени об'єднання будуть виявляти, вивчати та запобігати фактам порушення Конституції України. У полі зору парламентаріїв – дискримінація за політичними та релігійними ознаками, використання правоохоронних органів у політичній боротьбі та порушення прав переселенців. Разом з тим, до роботи нардепів зможуть долучитися вітчизняні та міжнародні правозахисники і експерти. Ініціюємо створення міжфракційного депутатського об'єднання по защиті конституційних прав громадян проти політичних репресій з названням «Запрещено запрещати». І хочу обратити увагу колег з правящої провладної коаліції, що большевізм – це не політична доктрина, це личне відношення до окружаючому світу. Перестаньте бути большевиками, повернітеся лицом Конституції і демократії,
закону, прекратите поиск врагов, начните наконец-то строить Европу в Украине. Замах на Віктора Шокіна, що стався ввечері понеділка, це реакція на дії Генпрокуратури у її боротьбі з корупцією. Принаймні, в цьому намагалися переконати журналістів самі прокурори. На спеціальному брифінгу в ГПУ побувала і наша знімальна група. У сусідньому новому будинку були виявлені пошкодження горища і збиті буквально перед це висновок дасть експертиза, були віднайдені замки, які були збиті на горище. Тобто не виключається, що тут був спостережний пункт, вистріли проходили з іншого боку. Головний військовий прокурор Анатолій Матіус розповідає про подробиці стрілянини по вікнах кабінету генерального прокурора. Каже, три постріли здійснив снайпер, метою якого було вбивство Віктора Шокіна. Злочинця начебто вже затримали, а уникнути фатальних наслідків допомогла лише наявність броньованого щита на віконному склі. Ніколи за дієву позицію генеральної прокуратури жодному разі, жоден рік, і за жодних політичних і інших перипетій української правоохоронної історії та подій ніколи ніхто не смів навіть думати, не те, що замахатися на того, хто відповідає за дотримання і збереження і виконання процесуальних норм і норм кримінального законодавства, тобто проти генерального прокурора. Замах на Віктора Шокіна у Генпрокуратурі напряму пов'язують із нещодавнім затриманням екс-кандидата на посаду столичного мера Геннадія Корбана. Його, нагадаємо, підозрюють у створенні організованого злочинного угрупування, що нібито отримувало незаконні прибутки через конвертаційні центри та благодійні фонди. Операцію з затримання Корбана та початок судового процесу у справі правоохоронці називають такими, що відповідають чинному українському законодавству. Пан Корбан не є викраденим, він перебуває у правоохоронців в надійних умовах. Вчора і вночі, і ввечері вся Україна, та не лише Україна, а й представники інших країн могли спостерігати, як віртуозно адвокати пана Корбана намагалися затягувати судовий процес. Ці вимоги Кримінально-процесуального кодексу України дотримуються з суворою відповідністю закону. Тому всі законні права, зокрема, які передбачені Конституцією, зі сторони слідчих і прокурорів, Корбан Геннадій Олегович будуть забезпечені в повній мірі. Тим часом у ГПУ повідомили, Геннадій Корбан нині перебуває у Києві, де з ним проводять слідчі дії у рамках нового кримінального провадження. Почувається лідер КРУПу нормально. Водночас жодної інформації про те, де перебуває Віктор Шокін після замаху на його життя, журналісти отримати не змогли. Генеральний прокурор України живий, здоровий. Зараз він просто не перебуває у приміщенні Генеральної прокуратури. А де саме перебуває? Я не уповноважений повідомити. Дякую всім за увагу. Спасибі. Що це за фарс? Ймовірно, більше про інциденти з обстрілом кабінету генпрокурора, як і про хід розслідування справ щодо Геннадія Корбана, дізнаємося вже у четвер, коли зі звітом Шокіна очікують у Верховній Раді. Більше 100 призовників зі столиці та області вирушили до лав Збройних сил України. Перших новобранців проводжали біля військового комісаріату Києва. Для майбутніх солдатів та їхніх батьків це визначна подія. Про мрії та переживання захисників розкаже Олександра Корпунець. 22-річний Дмитро – один із київських призовників, які цієї осені поповнять лави Збройних сил України. Хлопець пригадує, що отримав повістку ще під час навчання в університеті, проте про службу навіть не думав. Нині ж прийшов до військомату добровільно. Приїхав в Київ, сам пішов в воєнкомат, сказав, хочу служити, там прийняли вообще з розпростертими об'яттями. Очень на удивлення. Много хто хоче сам служити, я вам скажу. От іменно тут. Вот. Таких, як Дмитро, тут близько сотні. Цьогоріч на службу призивають юнаків віком щонайменше 20 років. Попереду у призовників 3 місяці підготовки у навчальних частинах, де вони здобуватимуть військовий фах. Після цього вирушать до місць проходження служби. Військові комісари запевняють, до завдань на сході України їх не залучатимуть. Президентом України, Верховним Головнокомандувачем, міністром оборони визначено завдання, що ні один солдат, який призивається на строкову службу, до зони АТО залучатись не буде. Тому це повинно бути в спокої для батьків. Вони повинні займатися військовою справою на мирній території. Загалом впродовж осені до війська у столиці призвуть близько 400 строковиків. Перша хвиля новобранців уже вирушила до 3 військово-навчальних центрів – Десна, Васильків та Старичі. Майбутні солдати обіцяють, священний обов'язок виконуватимуть з гордістю.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.